Про ці і не тільки загрози з боку росіян поговоримо далі з гостем нашої студії Олексій Гетьман, військовий аналітик. Сьогодні у нас в гостях. Я вас вітаю. Дякую, що завітали. Доброго дня. Пане Олексію, отже, російська система БАЛ, яку вони перекинули до наших північних кордонів, яка б'є на щонайменше 250, там, здається, кілометрів, наскільки воно несе нам загрозу зараз? Ну, тільки що про це дуже добре розповіли Юрій Гнат і пан Романенко. Вони описали, що це за ракета, як вона виглядає, які можуть бути залпи. Ну, давайте трошечки тоді ще глибше про це спробуємо порозмовляти. Яка небезпека? В чому є небезпека цієї ракети? Небезпека якраз в тому, що вона є невисокоточною. Є так звана інерційна система наведення, тобто це, що закладено в ракету до початку її польоту. Там стоять певні гіроскопи, ну, певні пристрої, які вирівнюють рух її польоту. В залежності, ну, там перепад, може, тиску, перепад температур, вітер може йдути. І там стоїть так, ну, гіроскоп, наприклад. І він вирівнює, щоб вона летіла. Але це не є точна ракета. Вона, пробачте, коли вона використовується проти кораблів, в неї за приблизно 20 кілометрів до того, як вона може потрапити в ціль, в неї вмикається головка самонаведення, як це, по великому рахунку, бортовий радар, невеличка радіолокаційна станція, яка випромінює електромагнітну хвилю, та відбивається від цілі, і таким чином вона коригує свій політ для того, щоб потрапити точно в ціль. Коли йде розмова про атаки на територію по суходолу, це ж морська ракета, то таких функцій в неї вже, вона їх використовувати не може, бо, ну, атакувати по цегляному будинку вона не зможе спрацювати. По великому рахунку, головка саме наведення. Тобто вона буде летіти просто як ракета, які завдали певний курс на початку її старту. 260 кілометрів, які вона може подолати, ну, це завдяки тому, що зменшили бойову частину, там вона була 145 кілограм, вона може бути зменшена, я думаю, там вдвічі, і за рахунок цього додали просто, навіть не двигун, а додали паливо в цю ракету, щоб вона могла далі летіти. От 8 ракет на одній пусковій установці, залп з інтервалом в 3 секунди, тобто це може бути одразу, ну, я не знаю, 32 ракети, я не впевнений, що, хоча цілком можна очікувати, а от 8 ракет одразу, одна за іншою, з інтервалом в 3 секунди, можуть полетіти. Чим же вони небезпечні для наших засобів протиповітряної оборони? Вона невеличка, вона діаметр там менше, ніж півметра, тобто вона невеличка у висоту і має так звану невеличку ефективну поверхню розсіювання. Тобто це, як і бачить радіолокаційна станція. І ми можемо її побачити вже в останній момент, коли вона вже близько підлітила до міста чи до тої цілі, на яку направив ворог. І вона не швидкісна, це плюс, але вона може літати на відстані навіть над морем 4 метри. Тобто робоча в неї висота, на яку вона летить, це 10-15 метрів. Давайте зразу, Петріотом її перехопити неможливо. Петріот, те, що нижче. Петріот, це що може перехопити? Петріот, два слова. Петріот просто він, це протиракетний, він атакує балістичні ракети, нижче, ніж 50 метрів він просто не бачить. Ну, він так побудований, він, ну, не може бути комплекс, який одразу, в нього збивати балістику. Арісті може збивати зенітно-кулеметний, може збивати буковські комплекси, може збивати, ну, С-300, я не думаю, там ракета, як більше, ніж ця ракета. Ну, це буде навантаження. Є, ну, дивіться, у нас загальна система протиповітряної оборони, і коли ми розуміємо, якими ракетами нас атаковано, приймається рішення оперативним черговим на те, який саме засіб має цю ракету знищувати. Чим саме вона може з кулемета навіть бути знищена, з зенітного, з гепарда, наприклад. Ну, на відносно невеликий вистріл. Але її треба виявити завчасно. Її треба виявити. Виявити її зможуть, але якщо буде пуск одразу 8 чи, борони Боже, 32 ракети одна за іншою, ну, вони можуть прорватися. А якщо 32 ракети одразу випустити, ну, або, наприклад, 8, да? Вони будуть йти по одній траєкторії, чи вони можуть заходити з різних? Ну, по тактиці, ну, підказувати я не хочу, але я би запустив, якщо я би атакував такими ракетами, я б запустив одну за іншою. З інтервалом 3 секунди, і тоді друга чи третя, вона подолала би ПВО. Угу. А те, що от росіяни хочуть використати таку зброю, це, власне, про що говорить?
Ну, це говорить про те, по-перше, це зброя не може, ну, протикорабельна зброя, буде намагаються її, ну, взагалі розміщують десь не далі, ніж 10 кілометрів від берегової лінії. Взагалі, навіщо вона потрібна? Вона умовно протикорабельна, вона не топить там авіаносці чи якісь великі кораблі. І дальність не дуже висока, вона застосовується для того, щоб не дати можливість висадити морському десанту, ну, з от цих кораблів, які... десантних кораблів, тобто вона охороняє берегову лінію, вона не є ракетою, яка бореться там з якимось флотом, який знаходиться десь далеко від берега, десь в океані чи там далеко в морі від берегів. Це саме охорона берегів. Тобто, ну, яка небезпека, ви запитали, чи я збився? Чому хочуть використовувати ці ракети? Можливо, вже нема інших ракет для використання? Я просто збився з думки, вибачте. Дивіться, саме ці ракети, тому що, по-перше, вони простіше зможуть, з їхньої точки зору, простіше зможуть подолати наші засоби протиповітряної оборони. І, по-друге, це ракети виключно для того, щоб тероризувати місцеве населення, атакуючи наші місця, бо влучити в якийсь військовий об'єкт, ну, це мало ймовірно. Влучити і сенсу слабого немає. Влучити в якесь скупчення віз, ну, теж, вона невеличкий має вибухову, невеличкий заряд. А от атакувати саме цивільні міста, атакувати по будівлях, вона може завдати шкоди. Ну, вони ж це роблять постійно. Навіщо ці атаки на Київ? Що вони збираються? Які є об'єкти в Києві, які вони хочуть атакувати, крім, як вони називають, купол, тобто нашу Верховну Раду? Це атаки на Кривий Ріг, це атаки виключно для обстріл Херсона. Що вони там руйнують? Це виключно для того, щоб тероризувати місцеве населення і таким чином, ну, якось, щоб люди зневірувались, чи викликали в них апатію хоча б, чи ще щось. Ну, тобто, це тиск на наших людей всередині, в тилу, під час війни, для того, щоб це якимось чином, вони вважають, може вплинути на боєздатність нашої армії. Ну, люди будуть нервуватися, будуть люди хвилюватися, бо, ну, у багатьох солдатів, військових є ж родичі, які залишились в тому самому Києві, в Кривому Розі, в інших містах. І коли вони на лінії фронту бачать, що ці міста атакуються, ну, звісно, це людей... А що робити, от, власне, людям? Тому що останнім часом ворог, здебільшого, от, власне, по столиці використовує балістику. Ви кажете, що ці ракети теж, їх дуже складно виявити. Те, що робити нашій протиповітряній обороні, я впевнений, що вони знайдуть можливості збивати ці ракети. Але... Що робити цивільному населенню? Куди бігти, де ховатися? Ну, дивіться, коли йде ті місця, які знаходяться біля кордону, коли йде атака балістичними ракетами чи кінжалами аеробалістичними, то навіть, ну, це погана парада, але, ну, життя вносить корективи. Можна не встигнути, є 5-7 хвилин. Якщо ви розумієте, що ви встигаєте добігти до мобосховища, то, звісно, треба туди бігти. Якщо ви розумієте, що це займе у вас більше 7 хвилин, то краще залишитися вдома і використовувати правила двох стін. Бо знаходитись – це не дуже добре. Краще в бомбосховищі. Але де краще? Між двома стінами чи на вулиці? Ну, краще точно, що між двома стінами. Тобто тут це не порада, що так краще, це просто менше з двох зол. Краще, да, в бомбосховищі. Але, ну, тому от бомбосховища мають бути багато, і вони мають бути зручні в тому, щоб можна було швидко до них добратися, і щоб там, ну, борони Боже, замків не було, і щоб не треба було дзвонити якомусь черговому і чекати, ну, ми знаємо цю історію трагічну. Дай Боже, щоб такого не повторилось більше в Києві. А ці ракети, вони не швидкісні, вони літають менше швидкості Маха, 0,8 Маха, тобто десь 250 метрів за секунду, тобто це... Ну, для ракети це, ну, в порівнянні з кинжалом, це не дуже швидко. Тому, якщо це буде атака саме такими ракетами, тобто буде повітряна тривога і буде коментарі, ну, всі читають коментарі, що це не балістична атака, а саме просто атака ракетна, то у вас буде, ну, більше на, ну, хвилин 15 до 20 навіть хвилин. Ну, в залежності від того, де знаходиться, не можна точно сказати, це, ну, дивлячись, для якого міста, ну, буде більше часу, можна встигнути спокійно, навіть не бігаючи, дійти до бомбосховища. От ви кажете, що ворог зараз стягує це озброєння біля наших кордонів для того, щоб ми більше засобів ППО тримали біля великих міст. Звісно. І не могли це поставляти туди, ближче до фронту. А що відбувається зараз на фронті? Ну, на фронті йдуть наступальні дії. І це була
Вже багато, ви знаєте, багато інформації про те, що негативна інформація, що не зовсім так, як хотілося, що не зовсім ті наступальні дії, що може вони взагалі ми не можемо робити подальші наступальні дії. Це переважно російське ПСО, яке запускається навіть через якісь поважні, в них там є теж, я думаю, свої люди, через поважне видання за кордоні, і дехто починає так сумніватися з нас. Давайте все ж таки слухати наших військових керівників, політичних керівників, які спираються на ті повідомлення, які роблять військові, був розроблений певний план. І от великий наступ, він складається із декількох етапів. Оце був перший етап. Завдання для першого етапу було виконано. Нам треба було зрозуміти, ми знаємо, це розвідка боєм, не зовсім розвідка боєм, бо ми чудово знаємо, які частини проти нас воюють. Номера цих частин, командирів цих частин, командирів батальйонів, навіть рот, навіть психологічні потреби людей складався. Тобто ми це відпрацьовували, тобто готувалися до цих бій. Великий наступ, він підрозуміває, що ми зробили перший етап і подивилися, чим саме ворог буде, на чому буде акцентувати ці свої оборонні дії. З'ясувалося, що він активно буде використовувати в цих діях в обороні, активно буде використовувати авіацію, гелікоптери, літаки, штурмову авіацію і гелікоптери, які він підтягнув до лінії фронту, і він буде активно використовувати засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб унеможливити наші точні ракети, які керуються по GPS сигналу, і щоб зіпсувати зв'язок між нашими підрозділами, які мають між собою дуже добре комунікувати. Оце їхня така, не фішка, це їхній акцент, це саме навіаційно супротив, і це не означає, що там нічого іншого нема. Там є і спроба контрнаступу на Ліманському напрямку, спроба, артилерійські обстріли, все це зрозуміло. А щодо озброєння, нам вистачає зараз його? Нам вистачає, в принципі. По великому рахунку нам вистачає озброєння, але як вистачає? Вистачає для того, тобто критичної ситуації, що озброєння не вистачає, такої ситуації нема. Але нам треба для того, щоб успішніше наступати, для того, щоб успішніше робити ці дії, нам треба просто його більше. Нам треба більше снарядів, треба більше систем для ракет, для зенітно-ракетних комплексів. Взагалі всього треба більше, тому що у нас так, не впритик, але ми поки що не переважаємо в кількості пострілів, артилерійських пострілів росіян. Хоча у нас більш точна зброя, нам не треба робити таку велику кількість пострілів, щоб досягнути мети якоїсь. Але хотілося б, щоб було хоча б паритет. Тоді, завдяки тому, що ми точніше стріляємо, це була б наша перевага. Звісно, додатково зенітно-ракетні комплекси для того, щоб штурмовики російські не давати можливості атакувати нас біля лінії фронту. Звісно, зенітно-ракетні комплекси невеликої дальності. Той же «Віктор» чеський, той же «Гепард» і далі. Ті, які стріляють на 1, 2, 5, 10 кілометрів, далі не треба. Це якраз знищити гелікоптери, все те, що намагаються нам робити супротив на лінії фронту. Це потрібно. А щодо того, що, наприклад, сьогодні більше тисячі росіян загиблими, це за даними Генштабу, весь час моніторю цю ситуацію, і буквально останній місяць щодня наші війська знищують понад 10-20 артилерійських установок російських, щонайменше 10 танків щодня знищують. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми вдало ведемо контрбатарейну боротьбу, ми нищимо артилерію, яка заважає нам наступати. І так само танки. Це дякуючи нашій аеророзвідці, дякуючи тому, що в нас є високоточні снаряди, що в нас є високоточна система залпового вогню. Те, що тільки що ми обговорили, що нам не треба так засипати, як росіяни роблять зі своїх гармат. Нам достатньо 3-4 постріли, але вони дуже влучні, і ми нищимо їхні системи. Оце і є перша фаза. Ми перевірили, на чому враг буде робити акцент, як саме він буде чинити опір. Ми це зрозуміли, ми вийшли на певні позиції, з яких ми будемо атакувати далі. А поки що, бачите, крізь в тилу ворога або вовна. І, тобто, ми нищимо їхні склади, ми нищимо їхні бази паливно-мастильних матеріалів. Штаби, звісно, ми ж там пам'ятаємо, як вбили генерала командуючого. Тому це нормально.
наступальні дії мають кінцеву мету вийти, звільнити певну територію, не всю територію. За одні наступальні дії війна не виграється. Тобто вийти на певні кордони, які ми запланували, і потім далі рухатися. Ну, багато хто, от пан міністр оборони, пан Резніков, казав, що трошечки перегріте очікування цього наступу, і що всі чомусь думають, що це буде якесь таке блискавичне, як в кіно, там якісь великі танкові удари, і там все буде красиво. Ні. Наша задача не вибити ворога, а тому що, вибиваючи його, ми можемо нести великі втрати. А от дуже добре слово використовують командири наші – вичавити, видавити його з тих позицій, які він займає, потім рухати далі. От з точки зору такої тактики ми діємо, ну, дуже розумно. А з приводу втрат, де ви запитали, ну, пам'ятаєте, ще там рік чи два роки тому чомусь багато хто вірив в ці ще радянські наративи, що для того, щоб наступати, треба мати перевагу чисельну в 3-5 разів. І при наступі армія втрачає більше живої сили та техніки, ніж армія, ніж обороняється. Ну, при сучасній тактиці, при сучасній техніці з точністю до навпаки. В нас втрати в 5, 7, 10 разів менше, ніж втрати у ворога. Ми меншими силами, у нас менше техніки, менше військовослужбовців, менше артилерії, менше снарядів. У нас всього менше. Але ми робимо наступальні дії, і ворог, який обороняється, несе втрати в 5, 7, 10 разів більше, ніж ми. Ну, якщо це не успішна дія, то тоді що тоді успішна дія? Давайте далі поговоримо про те, як натівське озброєння попадає в руки Росії. Але спочатку невеликий сюжет. Російські постріли, західні санкції, снайпери з групи Вагнера цілять в українських військових американськими набоями. Видання «Політико» з'ясувало, що російські компанії закупили у західних постачальників сотні тисяч таких патронів. Як це можливо в умовах жорстких обмежень? Хто та чому грає в подвійну гру? Розбиралася Ірина Іванова. Увагу західних журналістів привернув відеоролик, оприлюднений у Телеграмі ще місяць тому. На кадрах вагнерівець нахвалює пропагандисту з кремлівського телеканалу російську гвинтівку УРСІ-105000. Апарат себе дуже добре зарекомендував. Він у нас іде під західний калібр 338. Західні набої у російській гвинтівці. І це попри безпрецедентні міжнародні санкції. Гвинтівку УРСІ-105000 виробляє компанія «Промтехнологія», теж внесена до чорного списку США. Вона виготовляє набої такого ж калібру і сама, але, вочевидь, не справляється з попитом. Документи, які потрапили до рук журналістів «Політико», свідчать, саме ця компанія разом з іще однією російською фірмою «Тетіс» придбали сотні тисяч куль калібру 338 «Лапуа Магнум» у американського виробника «Горнаді», нібито для виготовлення мисливських набоїв, що використовуються у цивільній зброї. Набої такого калібру розробили у 1980-х для ефективної стрільби на велику відстань. Поширення вони набули після війни в Афганістані та Іраку, де добре себе зарекомендували. Компанія «Горнаді» не реалізує продаж набоїв у Росію в воєнний час. Власник каже, що припинив торгівлю з цією країною ще 2014 року. Ми не підтримуємо продаж жодного нашого продукту будь-якому російському негіднику. Якщо з'ясуємо, як росіяни придбали набої, якщо це справді так, то вдамося до всіх можливих заходів, щоб це зупинити. Російська компанія «Промтехнологія» теж заперечує купівлю американських набоїв. Кажуть, виготовляють і самі, а купити можна, так, у будь-якому воєнторгу. Очільник вагнерівців Євген Пригожин на запит видання відповів, що у них є багато зброї натівського виробництва, яку начебто кинула українська армія. І в саркастичній манері попросив у журналіста сприяти в отриманні винищувачів F-35, американських гвинтівок, кулеметів та гранатометів. Розслідувачі виявили декларації інших російських компаній на набої, виготовлені в Німеччині, Фінляндії та Туреччині. Це відкриття, з одного боку, яскраво демонструє дефіцит і нестачу потужностей самого російського військово-промислового комплексу. З іншого, можливості Росії обходити санкційні пастки. Іранські дрони, американські набої, мікрочипи та електроніка західних виробників у російських ракетах. Москва нарощує обсяги поставок, користуючись лазівками. За даними журналістів «Політико», Російська Федерація вивела експорт на рівень, який був до повномасштабного вторгнення в Україну. Саме зараз у Євросоюзі розробляють механізми, які мають перешкодити обходженню санкцій. Ці інструменти увійдуть до 11-го пакету санкцій. Ірина Іванова, Євген Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Нагадаю, гість в нашій студії Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексій, ну як так виходить, що от росіяни кажуть, що у них озброєння найкраще, але самі хочуть воювати от натівським? А як так
Це взагалі, виходить, що це озброєння попадає до рук росіян? Ну, з приводу того, що вони хочуть воювати натівським, щоб вони там не розповідали про те, що там аналогів ні, то в них найкраща зброя, ну, вони ще добре розуміють, що оці магнуми, вони, ну, точно, що це для снайперських гвинтівок, це дуже непоганий патрон, і він стріляє там більше, ніж на кілометр, а то й більше. Тобто це, ну, така гвинтівка, там, більше двох кілометрів, ну, там має знайомі снайпери, вони кажуть, що ще далі можна стріляти, то таке. Ну, по-перше, вони чудово розуміють, що ці набої, вони краще, і там, ну, можна їх одразу використовувати, бо, давайте чесно, наші снайпери такі професійні, вони навіть ті патрони, які є в нас на зброї, вони їх трошки переробляють, там, міняють порох туди, трошечки там ще, ну, коротше, кожен додаються до хитрощів. Додаються до певних хитрощів, да, і вони там навіть кажуть, що там вже багато для снайпера не треба, йому ж не треба там три рожка. Ну, кожен патрон – це один патрон, це ще одне додаткове життя. Як там у кішок 8 життів, от на шапочках там іде, там патрони заховані на всякий випадок, тобто коли він йде на позицію. З приводу тому, як вони з'являються у росіян, ну, ви знаєте, ну, патрони – це, ну, в Сполучених Штатах взагалі вільні продажі зброї. Тобто людина може, будь-яка людина, якщо він громадянин, ну, там певні документи показує, він може придбати будь-яку зброю і будь-які патрони. Якщо ці патрони не підлягають під якихось там додаткових дозвілів, якщо вони не є спеціальне якесь посвідчення треба, чи якесь ще щось, ну, тоді, ну, ви знаєте, ну, звинувачувати об'єм наших патронів. Ну, будь-хто ж не зможе купити тисячі патронів. Ну, з іншого боку, це може їхня агентура там просто працює, вона в різних штатах. Якщо вони, давайте будемо справедливими. Якщо вони в вільному доступі, я точно не знаю, в вільному доступі вони чи ні, це треба надо подивитися матеріали, але якщо в вільному доступі, то можна домовитись, ну, я не знаю, якийсь там в Техасі якийсь продавець, прийшла людина, каже: "Дай мені там багато". То раді Бога, тут гарний витрах на сьогоднішній день. Тобто ніхто навіть не може не замислювати, що це може прийти до терористичної приватної військової компанії «Вагнера» і потім використовуватися снайперами проти України. Ну, тут, а як ми можемо цьому протистояти? Треба, от після цього матеріалу, якщо ці патрони дійсно використовуються, ну, а Пригожин взяв і це, як то кажуть, спалив, то треба подивитися, де вони знаходяться, де вони продаються. Ну, з виробниками навряд чи вони можуть вступити в якісь стосунки, я маю на увазі вагнерівці. А де вони продаються, навіть рознічну мережу подивитись і ввести певні обмеження на продажу цих патронів, або взагалі заборонити цю продажу, допоки не закінчиться війна. Я думаю, таким чином. Ну, багато засобів. Я думаю, що наша дипломатія вирішить ці питання, але, ну, тут треба, давайте, все ж таки, якщо воно в вільному продажі, то як можна це в вільній країні заборонити? Це важка річ, на жаль. А наскільки взагалі от великі потужності вагнерівців для того, щоб отримувати озброєння? Ну, їх залишилось там небагато. Залишились ті військовослужбовці, які були базовими, які були ще з 13-го року, коли була створена ця приватна військова компанія, які мали бойовий досвід там в різних куточках світу. Навіть вони там були в Центральної Африканської Республіки, де там вони охороняли видобичу золота, в інших місцях, де там тривало, от в Африці, локальний там військовий конфлікт. От саме цей костяк, яких можна вважати дійсно професійними військовослужбовцями, залишилось, ну, це орієнтовно, там 5-6 тисяч, не біль, і то, і, ну, це так, з великим запасом. А ті там 50-70 тисяч, які в них були восени минулого року, які вони набрали для оцих штурмових дій біля Бахмуту, ну, це було переважно, ми знаємо, зеки, так звані, ув'язнені, і це були люди, гарматне м'ясо, їх послали на місний штурм, і от вони там майже всі полегли. Хоча, з іншого боку, Пригожин хизувався тим, що 32 тисячі військовослужбовців, вони ж отримували потім, їх відпускали, тобто вони отримали помілування, чи як українською правильно, і скасовували їхній термін відбування за ґратами, і він хизувався тим, що 32 тисячі колишніх зеків вже отримали помілування, і вони зараз там вже, ну, поїхали по домах. Ну, а росіяни в своїх там соцмережах пишуть, що ці люди, вони поводять себе дуже небезпечно, і вони дуже незадоволені. Там, де ці люди з'являються, там починаються грабежі, вбивства, галтування. Тобто ці люди, вони не змінилися. Вони ще витворяли в Україну, вони приїхали і далі це продовжують робити вже на теренах Російської Федерації. Ну, для нас все добре, хай так воно і буде.
Але, ну, от така ситуація. А давайте ще поговоримо про коаліцію літаків. Вона вже почала працювати дуже активно. Вже і наші військові, наскільки я розумію, пілоти вже навчаються. А як ви вважаєте, от росіяни взагалі могли очікувати на те, що колективний захід настільки піде рішуче, що будуть постачати нам і літаки? Я думаю, вони не очікували. Вони сподівалися на те, що Захід або втомиться, або буде не так активно постачати нам зброю. Ну, взагалі, коли вони їхали на початку, вони були впевнені, що їх будуть зустрічати з квітами. Тобто вони багато в чому прорахувалися, слава Богу. Тому будуть чи очікували, чи ні, не очікували. З приводу літаків, ну, добре, що ця коаліція вже існує, і добре, що ці літаки, що вже починаються навчання. Хоча, знов-таки, ну, посилаючи знову на міністра оборони, він казав, що не так важко навчити пілотів, як важко навчити персонал, який буде на землі, обслуговувати. Ну, тут є резон в цих словах, тому що, одна година польоту F-16 потребує 16 годин обслуговування, технічне обслуговування на землі. Тобто там має бути велика кількість людей, і ці люди мають бути професійні. Хоча, з іншого боку, ці люди мають виконувати регламентні роботи, які прописані. Тобто, згідно інструкції, зробити те, перевірити те, тобто певні там показники зняти. І що зламалося, просто зняти, поміняти блок на блок. Вони, ці люди, які, ну, треба розуміти, які люди, які будуть обслуговувати F-16 в Україні, в нас нема баз ремонтних. Вони не мають ремонтувати його в тому сенсі, що, ну, там брати щось там. Вони просто блок поміняли, блок поставили, протестували згідно регламенту. Працює все, полетіло, не працює, значить, що не працює. Якщо поломка така, яка підлягає ремонту вже безпосередньо на заводі, то ми маємо їх передавати в інші країни, там, де є заводи, які можуть ремонтувати. У нас таких заводів ще не побудовано. Тому, ну, важко підготувати людей для регламентних робот, але, ну, не так важко, тому що треба усвідомити, що вони мають не ремонтувати ці літаки, не ремонтувати, обслуговувати. Це трошечки різні кути зору. Обслуговувати, ремонтувати. От я думаю, що швидко ми навчимося. Пілоти, про пілотів два слова. Вони, їх не треба вчити літати. Літати вони вміють. По великому рахунку, вони мають опанувати приборну дошку цього літака. Тобто, що означає цей датчик, що означає цей датчик. Тобто, як їм користуватись, бо це багатофункціональний літак. Як його використовувати, як винищувач, як штурмовик, ну і так далі. Ми це розуміємо. А коли просто вони сіли за штурвал і разом з інструкторами, бо є F-16, ну, з двома пілотами, навчальні літаки, то пілоти, інструктори американські, там, ну, які їх тестували, кажуть, що люди літати, ну, вміють, і вміють дуже непогано. У нас у пілотів вже є і по 300 бойових вилітів в цю війну. Ну, їх, вони можуть навчити багато кого літати, але не їх треба вчити. Тобто в плані кермування літаки не відрізняються? Ні, Павлико, ну, цей літак, будь-який літак, він не відрізняється. В нього є правила польоту, тобто там є нюанси, так чи інше щось, кут розвороту, там, угол атаки, ще. Ну, це, але по великому рахунку літак, ну, цей літак, людина літати вміє. Але приборну дошку, що саме, що означає, і навіть треба вивчати авіаційний сленг, який використовується при обслуговуванні цих літаків. Що таке авіаційний сленг? Це речі, які, ну, всі дуже чудово розуміють, пілоти, і вони вже до них звикли. А людина, яка перший раз почує це, вона може, ну, його може збити з пантелику. Я приведу простий приклад, правда, що це російською. Є, ну, коли літак, у літака є система, яка його сповіщає пілоту про те, що пілот, літак вже потрапив, його захопила радіолокаційна станція, може бути незабаром пуск ракети, треба там щось зробити. Оця система називається система защити хвоста. Ну, якщо ви не в курсі справи, ви будете, якщо ви людина перший раз читаєте цю інструкцію, ви читаєте, треба увімкнути систему защити хвоста. Якщо ви не знаєте цей сленг, ви дуже здивуєтесь, що мається на увазі. Таких сленгів багато і в F-16, і в інших літаках країн НАТО, тому це теж треба опанувати. Ну, я не думаю, що це займе багато часу. Тут були розмови про 18 місяців, потім скоротилося до 6 місяців, потім до 3. Я думаю, що це буде 2-3 місяці, не більше, і то це з великим запасом. Я думаю, що швидше. Це на тренування, 2-3 місяці. А от Олексій Резніков висловив думку, що літаки ми зможемо отримати не раніше нового року. Ну, а була, як ви вважаєте? Ну, ви знаєте, тут є теж, це все ж таки людина, це все ж таки міністр оборони. І деякі його слова, ну, можна сприймати як в тому числі частину інформаційної війни. Бо до цього було багато інформації про те, що ми їх можемо отримати наприкінці літа. Ну, якщо пан Резніков офіційно це заявляє, це може
Ну, давайте не будемо казати, що це ІПСО, в бік Росії, давайте будемо вірити, ну, значить, ну, наприкінці, так наприкінці, хай росіяни так і думають. Хоча, ну, а ви як кажете, коли б вже можна було підтримати? Скажу від себе, це моє дуже суб'єктивна точка зору, я думаю, що вони вже є. Думаю, що вони вже літають в нас. Суб'єктивна точка зору. Це може бути зараз такий інсайт? Ну, є, в мене є, от... Я не хочу пояснити, чому я так думаю. Ну, от я ж все ж таки там трошечки пов'язаний з ППО. І інколи, ну, мені здається, що... Я не скажу, що вони ведуть бойові дії, але участь вони приймають. Багато цільові F-15, F-16, яку функцію вони можуть виконувати, наскільки вони підсилять нас? F-15 трошечки більш потужний літак, завдяки тому, що в ньому просто два двигуни. Це дуже схоже на F-16. Ну, вони не тотожні, ну, просто F-16 краще, бо він більш легкий, він менший за розміром. Ну, давайте, якщо у F-15 пошкодиться один двигун, на другому він може долетіти. Але він витрачає набагато більше пального, він більш коштовний в використанні. Ну, ми не така багата країна, щоб це собі дозволити. F-16, він більш такий... Ну, це, ну, їх 3000 літаків зараз літають по всьому світі, і вони використовуються, їх було випущено 4650, там плюс-мінус, і біля 3000 зараз знаходиться на зброні багатьох країн. Ну, це літак, це не найкращий літак, але в своєму класі це найкращий. От це літак, який нічого не відняти, нічого не додати. В цьому класі, в якому його робили, четвертого покоління, для цих функцій, це ідеальний літак. От нічого не можна зробити. Це, знаєте, як револьвер, там, 898 років. От він такий, краще, нічого. Тут краще інше можна зробити. А для тих цілей, які він використовується, ну, F-35 краще, звісно, F-22 краще. Ну, але в них трошечки інша функція. А от ті функції, які покладені на F-16, він, ну, по суті, це ідеальний літак. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви прийшли до нас у студію, але, на жаль, наш час добігає кінця. Будемо раді бачити вас ще. Переможемо. Гарного вам дня. Переможемо. Нагадаю, це був Олексій Гетьман, військовий аналітик.